8 на годинниках. Ми продовжуємо інформаційний ранок. На студії Тетяна Будь. Вітаю вас. На Вінниччині намагаються приборкати пожежу на військових складах. Спалахнуло там ввечері. Зараз щопівхвилини лунають вибухи. Відомо про двох постраждалих. Військова частина розташована за 3-4 кілометри від міста Калинівка. Звідти вночі вже евакуювали 22 тисячі жителів. З сусідніх сіл також вивезли понад 6 тисяч людей. Крім того, із самої частини вивезли 500 родин військовослужбовців. Армійці ж переховуються в укриттях. Відомо, що вибухають танки і боєприпаси, заряди для мінометів та систем залпового вогню. Військові ДСНС працюють над тим, щоб локалізувати пожежу і ліквідувати максимально швидко, приборкати пожежу і вибухи. Це дасть нам можливість входити на території і обстежити їх на наявність уламків і зразу перейти до відновлення територій, які були ушкоджені, в тому числі вибуховими хвилями. При підльоті ми облітали територію возгорання, вона є достатньо серйозною, але я наголошую на тому, що сьогодні всі служби працюють над тим, щоб ситуація була локалізована і ліквідована. Евакуювали повністю населення з Калинівки і з прилеглих сіл, повністю евакуювали лікарню, і ситуація контрольована, стабільна. І нагадаю, це вже не перший випадок пожеж на складах із боєприпасами в Україні. Два роки тому зайнялися склади на Луганщині у Сватовому. Там зберігалося 3,5 тонн боєприпасів. Тоді загинуло 4 людей. А навесні цього року горіло найбільше сховище в Україні в Балаклії на Харківщині. Боєприпаси вибухали протягом кількох днів. Внаслідок події одна людина загинула, 5 постраждали. Було знищено 70% озброєння, яке зберігалося на складі. Вибух напередодні прогримів і в Києві. Це сталося у Святошинському районі під час пожежі в недобудованому дитсадку. Спочатку там сталося займання, а згодом щось вибухнуло. Полум'я пошкодило кілька автівок, припаркованих поруч. Інформації про потерпілих немає. Деталі з'ясовують спеціалісти. 26 військових снарядів знайшли у селі Старий Солотвин на Житомирщині. На один із них натрапив місцевий житель у власному городі і викликав рятувальників. Вибухотехніки обстежили ділянку і знайшли решту боєприпасів. Це виявилися 72-мм артилерійські снаряди часів Другої світової. Їх вивезли на полігон та знешкодили. Один військовий поранений минулої доби на сході. Це сталося біля Авдіївки, коли російські найманці гатили з гранатометів по околицях міста. Армієць у шпиталі, стан стабільний. 15 разів бойовики обстрілювали села АТО за добу. На приморському напрямку з гранатометів гатили по Мар'їнці, з кулеметів по Широкиному, а з БМП вели вогонь у районі Гнутового. Ближче до опівночі ворог з гранатометів гатив по укріпленнях ЗСУ біля Кам'янки та шахти Бутівка. На Луганщині противник двічі обстріляв Кримське. У Білорусі вперше засудили бойовика так званої ДНР. 29-річного Олексія Єршова з міста Постави судили за зачиненими дверима. Його звинуватили в участі в збройному конфлікті на території іншої держави. Єршов не соромився і не приховував, що воював на боці так званої ДНР на Донбасі. В соцмережах часто хизувався фотографіями. Суд дав поплічнику бойовиків 2 роки обмеження волі, але умовно. Таємний тунель бойовиків Ісламської держави віднайшли на південному сході Сирії. Ймовірно, терористи користувалися підземним лазом під час бомбардування авіації. Завдовжки хід близько 300 метрів. Очевидно, всередині була проведена електрика, оскільки під землею сирійські військові віднайшли електроприлади. Сили міжнародної коаліції заявили, напередодні відбили у бойовиків газове родовище. Цей тунель був неподалік. Європа мусить мати єдиний оборонний бюджет і спільні сили швидкого реагування, заявив президент Франції Еммануель Макрон під час виступу в університеті Сорбони. Він наголосив, що потрібно створити Європейську академію з розвідки та єдине агентство з боротьби проти тероризму. Головна ідея Макрона – Україн ЄС має бути більше спільних інституцій. Сучасна Європа занадто слабка, повільна та неефективна. Але тільки Європа може додати сили світові в боротьбі з глобальними проблемами. Тільки Європа може захистити суверенітет держав та забезпечити їхнє існування в сучасному світі, захистити наші цінності та інтереси.
Півтори тисячі людей були змушені покинути свої домівки через лісові пожежі в Каліфорнії. Поширенню вогню сприяє висока температура повітря та поривчастий вітер. На південь регіону спорядили майже 1000 пожежників. Частина з них бореться з полум'ями, частина намагається укріпити та захистити домівки на шляху вогню. Друге золото на іграх нескорених в Канаді. Василь Пашкевич виборов перше місце у змаганнях із пауерліфтингу. Ще одну медаль бронзову завоював Вадим Свериденко у веслуванні на тренажерах. Отже, на рахунку української збірної вже 5 нагород, 2 золоті медалі, 1 срібна та 2 бронзові. Загальної таблиці результатів у іграх нескорених не створюють. Вважають, що кожен з учасників змагань поранених військових вже є переможцем. Засновник ігор, британський принц Гаррі, поспілкувався з учасниками та висловив їм своє захоплення. Я хочу підкреслити, наскільки важливо зустрічатися з цими людьми, слухати їхні історії і в багатьох випадках вчитись у них. Ці люди є саме тими рольовими моделями, які потребує наше суспільство. Українка Ольга Лящук повернулася додому із титулом найсильнішої жінки світу. Народженка Донецька перемогла на турнірі в Лас-Вегасі серед професійних стронгвумен, а потім закріпила свій успіх на змаганнях в Барселоні на фестивалі Арнольда Шварценеггера. Сама Лящук розповіла, на шляху до успіху тренувалася щодня по 5 годин на добу і думала про своїх батьків, які залишилися в окупованому Донецьку. І хоч тата чемпіонки торік не стало, свою обіцянку йому здобути почесний титул дівчина виконала. І на цьому поки що все. Підсумуємо події ранку о 9:00, тож залишайтеся з нами.